Висадка сосен у парку Ліски та вирубка сосен у Вітовському районі. Вітаю, новини на телеканалі Миколаїв, в студії Валентина Гурова. На території парку Ліски висадили 25 кримських сосен. Хто був ініціатором та за які кошти відбувались роботи – дивіться далі. Сьогодні в парку Ліски висаджують сосни, вартість яких понад 40 тисяч гривень. Це гроші комунального підприємства «Миколаївські парки». Додатково оплатили роботу працівників і фрахтавтівки, на які привезли чорнозем та пісок. 20 років парку не облагороджували територію. Підприємство пішло на тендер, і завдяки цьому ті гроші, які ми заробили, ми вирішили нарешті висадити сосни. Люди дуже просили, і ми дуже хотіли, і ми нарешті назбирали. І ось зараз своїми зусиллями вирішили висадити сосни. Сосни закопали у Зеленгоспі. Дерева завишки від 2 до 2,5 метрів. Їх викопували спеціально із комом землі. Спочатку сипали глину для того, аби не пропускало вологу. Після глини сипали чорнозем для того, щоб сосни були привезені із чорноземом спеціальним. 70% чорнозему і до 30% зверху звичайного білого піску. Тому що тут такий самий пісок – білий і чорний. Сосна має простояти від 30 до 40 років. Якщо тля, короїд, якщо вони будуть, то ми будемо додавати сюди гербіцид і робити упрось, якщо в цьому буде необхідність. Вони всередині липня і до серпня вони можуть з'являтися в таких місцях, можуть їх трохи під'їдати. Віктор Заболотний живе на Намиві. Часто із сім'єю гуляє у парку Ліски. Говорить, у захваті від акції. Моєму синові 3 роки. Майже щодня ми гуляємо тут, у парку. Та й народився я на Намиві. Сам тут з 5 років бігав. Тому я вважаю, так і повинно бути. Дуже прекрасна акція, так би мовити, саджають, облагороджують, омолоджують. Дякувати Богу, не ламають, а будують. Дай Бог, аби воно стояло і все було добре. Взяти участь у акції запрошували містян, але ніхто не долучився. Співробітники комунального підприємства говорять, згодом продовжать облагороджувати територію парку. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А ось у Вітовському районі у лісі біля селища Воскресенське вирубали близько 300 сосен. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів миколаївець Віктор Смирнов. Він відзначив у своєму пості главу Миколаївської обласної ради Вікторію Москаленко і голову Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка, закликавши їх терміново втрутитись і не дати перетворювати ліс на дачні кооперативи або пустелю. Глава облради повідомила, що отримавши інформацію, вона звернулася до керівництва державного підприємства «Миколаївський лісгосп» за поясненням. Рік тому була пожежа, після пожежі вирубують знищені дерева. Така відповідь, звичайно, нас не влаштовує, тому завтра будуть підтверджуючі документи. Впевнена, що лісові угіддя під контролем суспільства, написала Вікторія Москаленко. І це була остання інформація випуску. Наразі я передаю слово у студію «Нового дня», а ми повернемось вже незабаром на телеканалі «Миколаїв».